Пьяный священник устроил ДТП на трассе Киев-Чоп в Рівненской области. Два человека пострадали. Представитель УПЦ Киевского патриархата возвращался с праздничной трапезы в честь своих именин. После происшествия он пытался сбежать с бутылкой водки в руках. Все подробности расскажет Инна Белецкая. Вблизи села Антополь на трассе Киев-Чоп масштабное ДТП. Столкнули 4 автомобиля. За рулем «Жигулей» был вот этот человек. Не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Caddy. Кристина вместе с мужем возвращались домой в Киевскую область. Рассказывает, все произошло за считанные секунды. Выскакиваю с этой стороны, машина Таврия, чи я не знаю, как она называется. И мы, получается, влетаем в фуру, выходим из машины, я до него подхожу, говорю, чуть моих детей не позвали, матери, батьків. А он говорит, иди отсюда. Водитель ВАЗа, из-за которого авто Кристины отбросило на грузовик, хотел убежать. Задержали его сами пострадавшие. Приехавшие патрульные нашли у него пистолет с резиновыми пулями и удостоверение священника. По словам свидетелей, мужчина вел себя неадекватно. До прибытия полиции продолжал пить спиртное. Его крови обнаружили 3 промилле алкоголя. Это в 15 раз больше нормы. Но Дмитрий Гаденко чувствовал себя вполне уверенно. Умудрялся даже увиливать от ответов. Вживати? Чому ж не вживати? Діло в тому, що мене запросили, і я приїхав просто на вживання. От і все. Тобто сьогодні було свято Дмитра Солонського, ви вживали алкоголь, так? А потім не знайшли жодного... І мій сьогодні День Ангела. Я вітаю вас. І не знайшли жодного тверезого водія, який міг би сісти за кермо, щоб ви не сідали? У нас не обговорюють це питання. Після експертизи священника привезли на місце аварії. Для дачі показань Дмитрій Гаденко продовжував пити водку, спрятану під дубленкою, просив закурити і давав от такі коментарі. Відбувається слідчі дії. Після того, як буде встановлено слідчий порядок, буде оприлюднено прес-реліз для громадськості і для засобів масової інформації. В єпархії Української православної церкви Київського патріархату сообщили, що священника Дмитрія Гаденко уже уволили з поста настоятеля церкви. Вопрос о лишении сана буде рішати синод. 2 года назад його уже задерживали п'яним за рулем, но тогда он отделался штрафом. Інна Білецька, подробності, телеканал Інтер, Рівненська область.